день в Україні. Час підсумувати події першої половини дня. Я Ольга Бондарчук. Вітаю вас. На артскладах у Калинівці пожежу локалізували. Час від часу на території військової частини лунають поодинокі вибухи. Там залучили повітряну розвідку. Піротехніки розміновують 5-кілометрову зону довкола військової частини. Евакуйовані мешканці вже помалу повертаються додому. У Калинівці працює наш кореспондент Станіслав Кухарчук. Від нього дізнаємось останні новини. Стасе, вітаю. Яка ситуація зараз? Що можеш розказати? Вітаю, Оль. Вибухи на складах і дійсно досі продовжуються, хоча їхня інтенсивність порівняно із тим, що відбувалося вночі, значно зменшилася. Відомо також, що відкритих осередків вогню на полігоні вже немає, але триває тління. Рятувальники зараз намагаються локалізувати пожежу з повітря. Ми бачили, як спеціальні пожежні літаки заливали територію складів водою. Разом з тим, хочу сказати, що у 5-кілометрову зону ураження вже потроху почали повертатися місцеві жителі, хоча офіційного дозволу на це ще ніхто не давав. І ось прошу подивитися емоції, перші враження людей від побаченого. Вирвало шлангів. Тут вибило. Всередині всі подивилися. Вікна вибиті, все, там хліб розібрало, кришу. Оп, дивись, потолок. Телевізор висить. Оль, хотілося б сказати, що у зоні можливого ураження і досі залишаються як мінімум 3 населені пункти. Це місто Калинівка, села Павлівка та Сальник. Тільки у Павлівці візуально від вибухів постраждав що не кожен другий будинок. Місцеві жителі в паніці тікали звідти, забуваючи навіть зачинити оселі. Через це правоохоронці час від часу звітують про виявлення випадків мародерства. І ось весь транспорт, який заїжджає або виїжджає з евакуйованих населених пунктів, поліцейські ретельно перевіряють. Ночі патрулювали безпосередньо дане селище, щоб не було мародерства. Також були тут місцевість, групи збирались людей, також тримали з ними контакт, вони нам допомагали, якби співпрацювали. Але ось хочеться сказати, що основною проблемою для тих людей, які вже повернулися, є вибиті шибки та понівочені покрівлі. В евакуйованих населених пунктах досі немає світла, газу та зв'язку. Температура на вулиці ось зараз в день ледве сягає 10-13 градусів. Ось будівельні матеріали в зону ураження. І досі ніхто не підвозить. Ми оцінюємо зараз вчора і сьогодні 3 будинки. Це то, що дійсно вони зруйновані, багато пошкоджено вікон. По попередніх даних дуже великих збитків немає. Вже сьогодні буде завезено шифер, інші будівельні матеріали. Я думаю, що ми виділено кошти з державного бюджету. Хочеться сказати, що рятувальники вже поступово почали розміновувати 5-кілометрову зону ураження. Боєприпасів, які розлетілися по приватним подвір'ям, годі рахувати. Тож явно роботи у саперів вистачить ще надовго. Олю. Стасе, дякую тобі за роботу. Це був Станіслав Кухарчук з останніми новинами з Калинівки. Слідство розглядає кілька версій причин пожежі у Калинівці. Серед них – проникнення на частину сторонніх осіб і закладення вибухівки, і неналежне зберігання боєприпасів. Про це заявив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. При цьому він наголосив, жодних диверсійних груп там не було, і дані про нібито безпілотник, який кружляв ввечері над військовою частиною, не підтвердились. А от перевірка встановила, арсенал погано охороняли. Там взагалі не працювала пожежна сигналізація. Навіть більше не вистачало половини тих засобів охорони. Це при тому, що півроку тому Кабмін виділив 16 мільйонів гривень для посилення і осучаснення охорони, саме артскладів у Калинівці. З них освоїли лише 2 мільйони. Основними причинами, на моє глибоке переконання, є заскорузлість системи проходження, освоєння, виділення коштів і охорони. При великому бажанні можна було і збільшити зарплату, і змінити систему постів, і привести до ладу систему периметру. Ні ворог, ні обставини, ні погодні умови не чекають проходження бюрократії.
Українські військові мають навчитися захищати стратегічні об'єкти, тим паче арсенали з боєприпасами. Про це напередодні заявив Петро Порошенко. Ввечері президент скликав воєнний кабінет Ради нацбезпеки за участі прем'єр-міністра і керівників силових відомств. Наказав знайти і притягти до відповідальності винних у вибухах в Калинівці і не допустити повторення ситуації. Я віддав наказ, щоб додатково до підрозділів ВОХРа, позавідомчої охорони, ми посилили оборону стратегічних об'єктів і охорону, і оборону силами Збройних сил. І якщо для цього буде потрібно певне там фінансування додаткове, все, ми далі миритися з цими подіями не можемо. Небо над Калинівкою закрили до 2 жовтня. Щоправда, зменшили радіус дії заборони на польоти. Якщо вчора зранку це було 50 кілометрів довкола, то тепер лише 12, повідомили в Украероцентрі. Нагадаю, Укрзалізниця також внесла зміни до руху 47 пасажирських потягів, що прямували через Вінничину. Залізничний перегін Сосунка-Калинівка закрито повністю. В Україні склади з боєприпасами злітають у повітря чи не кожен рік. Остання така масштабна пожежа сталася в Балаклії на Харківщині лише у березні. Тоді загинуло 2 людей, а збитки перевищили 200 мільйонів гривень. Від вибухів на військових складах тоді у березні постраждала вся Балаклія. Тож і зараз місцеві, чуючи новини з Вінниці, плачуть. Микола Борисович дивиться телевізор, затамувавши подих. Каже, майже всю ніч не спав, тримав кулаки за вінничан. Звісно, дуже переживаємо, люди постраждали. Пенсіонер без ніг пригадує свій розпач, коли прокинулися серед ночі від потужних вибухів, а поряд за парканом військової бази все палало. Он уже спал, он уже пока встал, пока оделся, без протезы пока надел. А я бегал, документы собирал. Пунктів евакуації ще не розгорнули, тож подітися подружжю було ніде. Їх вивезли з небезпечної зони і залишили на центральній площі міста. Ніч пенсіонери провели на цвинтарі. А у нас нікого більше нету. Ні у нього родичів нету, ні у мене нікого нету. Просто нікуди було. А там 2 сина. От возле них і сиділи. Люди в Балаклії діляться на тих, хто одразу збагнув, що треба тікати, і тих, хто не усвідомив масштабів лиха. Валентина Олександрівна, навіть коли в її будинку обвалилася стеля, взялася за прибирання. Вона мені говорить: ма, ти чо, давай одягайся, во що хочеш, виходи, база воєнна горить. Люди бігли, не розбираючи дороги, просто якнайдалі від військової частини. Тікаючи, хапали лише найнеобхідніше – документи, гроші. Хтось рятував сусідів, вивозив собак та котів, а хтось навпаки лишав старих батьків прикутих до ліжка. Дочка кричить: мам, бросай, вона як-никак уже почти 87 років прожила, що ти будеш заряди ловити? І ми її оставили. Таких на поселці було дуже багато. У перші дні після надзвичайної пригоди, коли вибухи вгамувалися і всім дозволили повернутися у місто, серед зруйнованих домівок тинялися розгублені люди. Вони й тепер здригаються, чуючи вибухи, адже на полігоні поблизу Балаклії досі утилізують снаряди, які тоді порозліталися навколо і не розірвалися. Наталія Савченко, Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, новини телеканал Інтер, Харківська область. Після вибухів у Балаклії на Харківщині були покарані 80 офіцерів Збройних сил. Про це напередодні на засіданні воєнного кабінету РНБО нагадав міністр оборони Степан Полторак. Також він розповів, хто відповів за пожежу на складах у Сватовому. Під час подій, які сталися в Сватово, хотів би нагадати, що був звільнений заступник начальника генерального штабу, генерал-лейтенант Хижий, були притягнені до відповідальності і об'явлена службова невідповідність 6 генералам і 46 офіцерів. Підсумком роботи в Балаклії дисциплінарної відповідальності були притягнуті близько 80 чоловік. Різні міри покарання, починаючи від звільнення і завершуючи зняття з посади і розжалення, і пониження посад. І до подій на Сході. Вранці бойовики обстріляли Жованку на Донеччині. Один житель отримав кульове поранення в ногу. Військові надали йому допомогу і відвезли до лікарні Бахмута. 15 разів російські найманці обстріляли позиції Збройних сил. Під ворожим вогнем опинилися підступи до Широконого та Лаківки. По Станиці Луганській і біля Пісків противник вів вогонь з гранатометів. Авдіївку ворог поливав зі стрілецької зброї. Наші армійці кілька разів відкривали вогонь, щоб примусити бойовиків дотримувати режиму тиші.
На Київщині викрили злочинця, що торгував персональними даними українців у мережі. Чоловік довгий час працював системним адміністратором у різних державних і приватних компаніях. На його комп'ютера співробітника кіберполіції знайшли 250 баз даних. Їх чоловік незаконно продавав в інтернеті. Дану особу наразі доставлено до слідчого управління та вирішується питання щодо оголошення останньому підозри. На даний час перевіряється версія щодо того, що затримана особа могла розповсюджувати дані бази даних спецслужбам країни-агресора. У Кропивницькому місцевий безробітний облаштував у гаражі зброярню. Під час обшуку поліція знайшла деталі до автоматів і пістолетів, ручні протитанкові гранати, штик-ножі, набої, спеціальні станки, інструменти для виготовлення зброї. Також вилучили вже готові зразки – пістолет ТТ і кілька револьверів. Якщо експертиза підтвердить, що зброя бойова, то кропивчанин може загрожувати до 7 років тюрми. У Києві горів корпус Національного університету харчових технологій. Зайнялося під вечір у хімічній лабораторії на 8-му поверсі. У цей момент там був професор університету, його врятували пожежники. Щоб загасити вогонь, їм знадобилося менше години. Однак приміщення лабораторії вигоріло вщент. ДСНС взяли проби повітря. Хімічних речовин не виявили. Причину займання встановлюють. Тендер провели, гроші виділили, а роботу не виконали. Такі історії для України типові. Та особливе нахабство, коли наживаються на дітях, як от у Березані на Київщині. 4 мільйони гривень там витратили на ремонт шкільного подвір'я, але воно так і лишилося в аварійному стані. Анна Демиденко поїхала подивитися, в яких умовах навчаються учні. Це школа в невеликому містечку Березань на Київщині. Коли обласна адміністрація виділила сюди на утеплення і заміну вікон 3 мільйони 700 тисяч гривень, місцеві зраділи. Проте зараз, кажуть, краще б взагалі не починали ремонту. До грудня місяця замінили вікна і в грудні місяці почали робити утеплення, яке по всім нормам і параметрам будівельних норм не повинно було бути, тому що вже погода дала свої знаки. 30 грудня закінчились певні роботи, фінансовий рік закінчився, і на тому прекратились роботи. На початку навчального року батьки до школи дітей не відпускали. Тут раніше стояли і ліса, і ми теж, і газові балони були, все було тут. Територія обиралася особисто нам, педагогічним колективом. Кожен учитель і я особисто відповідаю за те, щоб дитина не пострадала від того матеріалу, який знаходиться на території. Пан Володимир попросив усе з'ясувати очільника Київської обласної адміністрації. Його підлеглі з Департаменту регіонального розвитку та ЖКГ проводили тендер і обрали підрядну фірму ТОВ «Капрол Буд Груп», а потім підписали акт виконаних робіт. Ми викрили систему, в якій стало зрозуміло, кожна підрядна організація, яка мала намір працювати по коштах обласного бюджету, була зобов'язана вступити в корупційну змову і сплатити ще до тендера чиновникам адміністрації 20% від вартості усього об'єкта готівкою до проведення конкурсних процедур, тільки для того, щоб мати гарантію перемоги в тендері. Усіх причетних до оборудки звільнили. За всіма фактами, обласна прокуратура відкрила кримінальні провадження. Місяць тому підрядники, опускаючи очі, обіцяли таки завершити роботи. Кориз, знаєш, це зробити? Так, почекайте, ми бачимо фундамент виконання. Ви підписали акти, отримали кошти, де фундамент? Та зараз на місці бачимо, ніхто нічого не робить. Цвяхи та будматеріали досі лежать на шкільному подвір'ї, а вчителі та учні з острахом очікують дощів. Відливу немає. Воно намокає, вага збільшується, моментально воно все падає на низ. Це так, така якість робіт, бачите? Не заповнено нічого. На те, що фірма «Капрол Буд Груп» все-таки виконає умови договору, надія є. Принаймні, в такому разі під час судового розгляду справи прокуратура не проситиме стягнути з фірми ще й завдані державі збитки. І покарання буде м'якшим. Історія з цими об'єктами змусила чиновників переглянути схему розподілу бюджетних грошей в області. Тож тепер, за новою програмою, кошти планують передавати одразу на місця. Обласні структури їх більше не освоюватимуть, а підрядників обиратиме громада. Анна Демиденко, Євген Камінський, новини телеканал «Інтер».
Такі афери в Україні вже поширена практика. Прокуратура Київської області виявила розкрадання на сотні мільйонів гривень. У Димирі невідомо куди зникли 9 мільйонів виділених на ремонт лікарні. У селі Дружня Бородянського району нібито відремонтували дитячий садок аж за 8 мільйонів. А ремонт парку в Броварах обійшовся державі у 16 мільйонів, хоча залишився на папері. У серпні фірми, які виграли тендери з усіх цих об'єктів, пообіцяли таки усунути недоліки і закінчити ремонт. Наші журналісти обов'язково перевірять, чи дотримали вони слова. Туреччина завдала авіаудару по північному Іраку. Загинули 13 людей. Про це заявила турецька влада. Загиблі представники робітничої партії Курдистану, яку в Туреччині вважають терористичною. В Анкарі переконують, що курди готували напад, тож турецькі військові діяли на випередження. Реакції іракської влади на удар поки що немає. Турецькі літаки з'явилися на території Іраку в рамках спільних військових навчань, які почалися на північному кордоні країни наступного дня після курдського референдуму про незалежність. Анкара і Багдад виступили проти референдуму. Німеччина завершила виведення військ з аеродрому Інджерлік у Туреччині. Останні німецькі військові покинули базу напередодні. Причиною стало те, що турецька влада заборонила німецьким депутатам відвідувати цю базу. Вони мали перевірити умови перебування військових. Тепер Берлін передислоковує армійців до Йорданії на базу Аль-Асрак. Завершити процес планують вже у жовтні. База на Близькому Сході потрібна Бундесверу для підтримки міжнародної коаліції у боротьбі з терористами Ісламської держави. Google, Twitter і Facebook як свідки можливого втручання Росії у президентські вибори США. Представників цих компаній запросили виступити на слуханнях. У Конгресі вважають, ці свідчення допоможуть зрозуміти, як Росія використовувала інтернет-платформи, щоб впливати на результат голосування. Відповідна комісія Палати представників призначила слухання справи на жовтень. Сенат засідатиме 1 листопада. Чи братимуть у них участь представники Google, Twitter і Facebook, поки що невідомо. Прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе розпустив нижню палату парламенту, щоб провести дострокові вибори. Голова уряду пояснює, такий крок необхідний, щоб заручитися підтримкою виборців на гостріший курс щодо Північної Кореї. Водночас критики Абе заявляють, що прем'єр хоче скористатися можливістю переобратися на хвилі різкої критики агресивного сусіда. Точної дати нових виборів поки що не назвали. Очікують, що волевиявлення призначать уже на кінець жовтня. У Мексиці вирує вулкан Попокатепетль. Він прокинувся після потужного землетрусу тиждень тому. Тоді загинуло 330 людей. Вулкан поки що не становить загрози для місцевих жителів, проте через стовп попелу можуть бути перебої в роботі аеропортів. В Японії водії пенсіонерів взялися перенавчати на спеціальних курсах. В країні значно побільшало аварій за участі літніх людей. Ганна Ільїних знає подробиці. На цих кадрах видно, як машина протаранює магазин на заправці. Нещодавно в Німеччині 77-річний чоловік переплутав педалі. Як наслідок, водій травмований, а магазин зазнав збитків на 45 тисяч євро. Такі випадки непоодинокі по всьому світі. Японія – не виняток. Нещодавно 87-річний водій не впорався з кермуванням і врізався в натовп школярів. Загалом, за минулий рік в країні літні люди скоїли 965 ДТП зі смертельними наслідками. Цифра вражає, визнали японці і почали думати, як із цим боротися. Пенсіонерів водіїв вирішили навчати заново. Важливо навчати літніх водіїв саме за кермом, щоб вони бачили і усвідомлювали свої недоліки. 73-річна Еміко Такаші – одна з таких учениць. Вона каже, що чим старшою стає, тим більше уже сама собі не довіряє за кермом. Але машина їй конче необхідна для того, щоб возити свого хворого чоловіка до лікарні щодня. Якщо здоров'я не підведе, то я б хотіла водити машину до 85 років як мінімум. Теоретичні знання, практичні заняття, а ще психологічна підготовка. Як швидко зорієнтуватися на місці в літньому віці, коли реакція вже не та. Усе це, а також щоденні фізичні вправи мають допомогти пенсіонерам бути вправними водіями попри поважний вік.
Водіння вимагає передусім бути в гарній фізичній формі, незалежно від того, наскільки ясно ви мислите. Якщо ви не можете пройти суворе тестування на курсах, ви мусите змиритися із цим і відмовитися від керма. Переплутати педалі або втратити контроль кермування – найпоширеніші причини ДТП за участі пенсіонерів у Японії. А ще велика помилка таких водіїв – думати, що вони здатні як замолоду швидко реагувати в екстремальних умовах, кажуть інструктори. Та сумна статистика свідчить протилежне. Отож, у Японії вже півроку, як вирішили усіх водіїв віком 75+, відправляти на обов'язкові курси з водіння. Успішні учні кермуватимуть і далі. Ну а тим, хто провалить іспит, на дорогу зась. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. У Лос-Анджелесі на 92-му році життя помер Хью Гефнер, засновник журналу «Плейбой». Свої останні години він провів у колі сім'ї та друзів. Гефнера, без перебільшення, називають людиною-епохою. Свій журнал він заснував понад 60 років тому. Видання не втрачає популярності і досі. Гефнер був відомим ловеласом, його завжди оточували юні моделі. Тричі був одружений, його остання дружина Крістал Гарріс молодша за нього на 60 років. Від двох попередніх шлюбів у медіамагната лишилися троє синів і донька. В Іраку знайшли сліди стародавнього міста, якому понад 2 тисячоліття. Історики припускають, що його заснував Олександр Македонський. Стародавні руїни помітили, коли вивчали розсекречені шпигунські відеозаписи 60-х років. Археологи вже знайшли там фрагменти черепиці, статуї Персефони і Адоніса, героїв грецьких міфів, і кам'яний прес, який могли використовувати у виноробстві. Розкопки там триватимуть щонайменше 3 роки. Нова зірка інтернету – дівчина, яка застрягла в аеропорту. Машхід Мазужі запізнилася на свій рейс і мала провести цілу ніч у залі очікування американського летовища міста Шарлотт. Проте юна леді не розгубилася і почала танцювати і знімати себе на відео. До неї приєдналися пасажири, а згодом і працівники аеропорту. Ролик за 4 дні переглянули понад 1 мільйон людей. Робот-трансформер – таке диво техніки розробила міжнародна група вчених з лабораторії комп'ютерних наук і штучного інтелекту. Робот на ім'я Праймер зроблений з дрібних пластин і магнітів. Завдяки цьому здатен трансформуватися будь-які предмети і виконувати різноманітні завдання. Такий винахід стане незамінним помічником астронавтів, переконують вчені. Нині вони працюють над вдосконаленням винаходу, хочуть навчити його пірнати під воду, ховатися в пісок, а ще – маскуватися як хамелеон. Воду для пива перевірять раки. Такий незвичайний спосіб контролю за якістю продукції започаткували чеські пивовари. Як працюють дегустатори з клешнями – дивіться далі. Чеське місто Противін. Невеличке і тихе. Населення тут небагато – до 5 тисяч. Підприємства з виробництва теж обмаль. Хіба що ось ця непримітна броварня, яка нещодавно прославилася на весь світ. За контролем якості тут стежать не лише люди та техніка, а ще й раки. У нас є 5 раків, які контролюють якість води. На них закріплені датчики, які всю інформацію передають на комп'ютер. Так ми стежимо за їхніми імпульсами. Ці показники повідомляють нас про те, як змінюються параметри води. Раки дуже швидко реагують. Ми маємо результат буквально за 3 хвилини. Так звані живі індикатори допомагають поліпшити якість виробництва. Вони невтомно працюють щодня. Встановлені датчики реагують на серцеву діяльність рака. Щойно він відчуває себе у воді некомфортно, одразу починає нервувати. Усі дані висвічуються на комп'ютері. Раки – жива хімічна лабораторія. Це такий собі біоіндикатор. Швидка реакція на будь-які зміни в довкіллі. Систему постійного контролю води розробили та запатентували вчені факультету рибного господарства на Науково-дослідницького інституту, що у Воднані. Вони провели низку досліджень спочатку у звичайному природному середовищі раків – водоймах. І довели, що саме ракоподібні можуть слугувати так званими біосенсорами. Ми також на фінальній стадії розробки технології бездротового сканування інформації про серцеву активність раків. Ми вже запатентували свій проект у Європі. Нові дослідження допоможуть зчитувати імпульси серцевої діяльності раків без датчиків, а за допомогою чуттєвої камери. Проєктом вже зацікавилися в інших європейських країнах. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.
І на цьому я дякую вам за увагу і прощаюся до 17:40. Вдалого усім дня.